представити наших учасників, які беруть участь в нашому круглому столі. Інститут історії України Національної академії наук України представляє Руслан Якович Пиріг, доктор історичних наук, професор відділу історії Української революції. Меджліс кримсько-татарського народу представляє Кадиров Синовер. Спілка офіцерів України представлена її головою Сіндюковим Володимиром Івановичем. Черкаське краєве товариство українського козацтва представлене професором Присяжніком, який зараз дає інтерв'ю телеканалу «Рус». І осередок НТШ у Черкасах, який представляє очолює професор Масненко Віталій Васильович. Шановні колеги, ми зібралися сьогодні, щоб поговорити про ті актуальні питання, як я вже говорив, кримської історії, української історії, спільних моментів, які нас поєднують. Цей круглий стіл якраз і започатковано з метою долучення студентства, наукової громадськості до обговорення тих актуальних питань, якими переймається сьогодні українське суспільство. Слово запрошую доцента Костянтина Васильовича Івангородського з темою «Спільна історія Криму та України в середньовіччі та ранньомодерну дорогу». Я прошу. Справді, історія взаємин України і Криму має свою давню і непросту, але і надзвичайно заполітизовану, заміфологізовану складову. І починається це вже безпосередньо з першого етапу взаємин, тобто з часу, коли, власне, утворилося незалежне Кримське ханство, як, по суті, національна держава кримських татар. Після анексії Кримського ханства Російською імперією розпочалась і свідома, і, так би мовити, на потребу політичних якихось колізій і під час цілеспрямована фальсифікація справжньої історії. Сьогодні, звісно, можна говорити про те, що на цьому тлі знову може початися якесь викривлення фактів, але хочу від себе сказати, що безпосередньо стосунками України і Кримського ханства я почав займатися ще на початку 2000-х років, коли про ті проблеми, які ми маємо сьогодні, навіть неможливо було і подумати. І вже тоді мене здивувало, наскільки історіографія цієї проблеми далека від дійсно об'єктивних підходів до того, чим справді характеризувалися взаємини між українцями і кримськими татарами в ті далекі часи. Потрібно сказати, що в принципі до кінця 15 століття ці відносини мали цілком дружній характер і на політичному, офіційному рівні Кримський хан і Велике князівство Литовське, до якого входила більшість українських земель, мали союзницький дружній характер. Лише в кінці 15 століття, через багато різних і геополітичних прорахунків, і через позицію сусідніх держав, насамперед того ж Московського князівства, ці відносини зіпсувалися і завершилося це сумнозвісним походом хана Менглі-Гірея на Київське князівство. І очевидно не випадково, що саме десь з кінця 15 століття на історичній арені виникає всім відоме явище, яке ми називаємо українське козацтво, як форпост з боку українського населення, яке опинилося в цьому конфлікті сам на сам, адже великі князі Литовські з Вільнюса, як правило, ігнорували проблеми безпеки своїх південних рубежів. Але все одно та позиція, яку
останні кілька століть займала і офіційна історіографія Російської імперії, і історіографія радянська, вона позначена такою тенденційністю, що відносини були винятково ворожі, що кримські татари буцім хижі зайди, які мали на меті тільки грабувати осіле населення, передусім українських земель, польських земель, з метою виведення максимальної кількості ясиру. Мирне співжиття української та кримсько-татарської спільнот в ранню модерну добу, тобто в 15-му, 16-му, 17-му столітті, було буденною справою в цьому регіоні, який ми називаємо Великий кордон. Причому механізм нормальних відносин функціонував без будь-яких інструкцій, директив, мирних пактів, а включав природно, органічно, що засвідчує про його чітку відпрацьованість у цьому регіоні. І тут також треба зважати, що досвід спілкування із кочовим світом українців почався задовго до спілкування із безпосередньо кримськими татарами. Адже ми всі добре знаємо, що ще починаючи з часів кімерійців, скіфів, сарматів і далі, кочовий світ продовжував замешкувати північне Причорномор'я. Тому це не було чимось унікальним і для ранньомодерної доби. Ну, а взаємонеобхідність спільнот, як у геополітичному, так і економічному контекстах, змушувала обидві сторони йти на компроміс, який вів, з іншого боку, до переймання багатьох елементів із так званих центральних зон культури обох типів цивілізацій, які контактували на великому кордоні. Водночас тісний діалог і переплетення спільних інтересів України та Кримського ханства примушували їх спільно вирішувати свої політичні завдання, що найяскравіше виявилося у так званих військово-політичних союзах українців і кримських татар. І найвідоміший із них – це союз Богдана Хмельницького та Іслам Гірея III у спільній боротьбі українців проти Речі Посполиті. Але це питання теж, як не дивно, практично не розпрацьоване в сучасній історіографії, і лише окремі дослідники справді детально намагаються з'ясувати всі аспекти. Але, знову ж таки, ці військово-політичні союзи лише вкотре демонструють, що українці і кримські татари вже в ранню модерну добу були надзвичайно тісно пов'язані, розуміли проблеми, розуміли больові точки один одного і справді намагалися один одному допомогти. Ну, але, на жаль, політика, як ми всі знаємо, справа не дуже чітка, тому різні нюанси призводили до непорозумінь між володарями, до різних конфліктів, які не завжди йшли на користь обом спільнотам. Дякую за увагу. Дякую, Сергій. Скажіть, будь ласка, ви говорили про ті основні проблеми, які є в історіографії, так? По-перше, це сприйняття української історіографії, українського, кримсько-татарських відносин. А навпаки, як кримська історіографія сприймає цю саму проблематику, як вона її відтворює, як вони бачать взаємини українців із кримсько-татарським народом. Тут теж цікаво. Безумовно, дякую, Сергій Валерійович. Безумовно, цікавий нюанс, але, на жаль, доводиться визнати, що так само, як українська, кримсько-татарська історіографія практично не займається цим питанням. Тобто ми говоримо про перспективи розвитку. Безумовно. Безумовно. Я прошу, будь ласка. Ви извините, я б, наверное, немножко иначе бы посмотрел на эту проблему. Но, во-первых, крымско-татарской историографии на сегодняшний день еще нет. Я, чесно кажучи, вирішив цього одне говорити. І справді просто не існує. Надо говорити то, що є. І скажу, чому. Вона, собственно говоря, существовала, но с исчезновением, с падением государства,
с аннексией России, собственно говоря, интеллигенция вся уничтожается, там волнами идет, вытесняется, уничтожается и так далее. И только начало 20 века появляется новая волна интеллигенции, которую уже Советы добивают. И после 1900, первые, уже после того, как прекратило существование Крымское ханство, наше государство, первые работы, первые археологические, будем говорить, да, экспедиции, это 20-е годы, это Бадоницкий, Ахчохрахлы и так далее. Но и их результаты, к сожалению, пропадают. Ведь самое интересное, там были очень интересные результаты данные. Здесь, собственно говоря, еще не были завершены эти исследования. Артефакты были, которые потом с появлением Бонч-Бруевича они исчезают с Крыма. А в Крыму были как раз-таки найдены останки, артефакты 400 тюркских племен, которые позже они, в общем-то, выросли в народы. И это бы вносило бы существенные, скажем, существенный вот взгляд, ну, наверное, говорят, серьезное влияние вообще на пересмотр и истории этого региона. И когда говорим крымско-татарские историки, ну, скажем, сегодня уже нам было запрещено, нас не принимали. У нас юриспруденция была табу, историков не позволяли готовить и так далее. Поэтому профессионалов по определению не могло быть. Сейчас только идут. Но я скажу, тех, кого я знаю, и, собственно говоря, я сам в свое время, когда учился на педагога крымско-татарского языка и литературы, я хочу или не хочу, я обязан был копаться, искать историю своего народа. When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where is your mind? Humanity cries. You think you are gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Мен бояр дай яшыл
я скажу, у нас однозначно мы несколько иначе подходим к взаимоотношениям, к историческим связям украинского народа и нашего народа. Я скажу, почему. Для нас, например, не секрет, я не знаю, почему как-то украинские историки в свое время умалчивали это, поскольку формирование этногенеза украинского народа принимал большое участие тюркский элемент, так называемый кыпчаки, которые в свое время принимали участие в формировании нашего этногенеза. Я не побоюсь сказать, вот эти земли, это как раз-таки территории некогда Дешты Кипчака. Поэтому, вы знаете, как раз-таки, вот если мы начнем признавать, вот, рассматривать историю такой, какая она была, не такой, какой бы хотелось бы нам ее видеть, я думаю, что многие проблемы будут сняты. И еще... Про эти походы и скажу. Сегодня уже в нашей среде, среди крымских татар, по источнике, видите ли, с падением, когда Россия оккупировала, у нас была такая информация, которую сложно подтвердить, но ханская библиотека объемом где-то современный, это 6 вагонов, битком набитые вагонов литературы и источников были вывезены. Даже в советское время, я вам сейчас скажу, во многих, в Ленинке тоже не было. Были, знаете, они раскинуты были, в Салтыково можно было найти, но опять-таки в госхране, куда не каждый даже кандидат наук имел до определенного уровня доступа. Там доктор еще, но крымских татар не пускали. Но была еще библиотека Министерства иностранных дел. Вот очень много литературы было там. И со второй вот сегодняшней оккупации, я боюсь даже то, что вот за эти годы, за годы независимости кое-что там опять раскопали и вытащили, и тоже может уйти, я боюсь уйти с концами. И вот про эти так называемые набеги казаков и крымско-татарские и так далее. Скажем так, знаете, самое интересное, Крым это не было в таком классическом понимании, да, вот монархии европейского типа. В Крыму, это потом Англия, да, будет кичиться тем, что у нее, в общем-то, ограниченная монархия. Это был какой скачок, да, вперед. А Крымское ханство, оно изначально было, оно строилось по законам степи, где ханов избирали. Подставили гуманскую культуру. Прошу в принципе. Да. И, собственно говоря, здесь получалось так, когда... наследников был не один, там внутренняя борьба. И знаете, есть факты, когда одни из героев обращались за помощью к казакам, чтобы пойти и помочь ему взять трон. Самый так... знаменитый в 1624 году Шагин Гирей, да. И Михаил Дорошенко, дед будущего черкасского полковника и гетмана Петра Дорошенко. Знаменитый тоже союз и борьба за власть. Поэтому и основатель Крымского ханства, он, собственно говоря, родом откуда? Он, это вот наиболее устойчивая версия, он родом из Тракэ, где именно та партия пролоббировала своего ставленника на престол. Да, интронизация была в Киеве Хаджигирея. Да. Поэтому, вы знаете, я же говорю, не было бы, как говорится, да, несчастья, не было бы счастья, да несчастье помогло. Я думаю, что сейчас, сегодняшняя ситуация, она позволяет немножко отряхнуть вот ту пыль, ту наносную пыль, наносную, да, и приступить к изучению истории, и мы увидим, собственно говоря,
что в нашем прошлом больше позитива и не только мира. Оно позволяло, знаете, взаимопродвижению, росту. Тогда это сегодня Европа такая. Я вам сейчас скажу, я горжусь, когда мало кто из европейских монархов того периода был такого уровня образованности, как крымские ханы. Вы извините, многих вы знаете монархов, которые писали стихи, музыку, композиторы, в то же время были полководцы, но имели прекраснейшее образование для своего периода. Ведь, извините, многие ли здесь знают, что Занджирло Медресе – это одно из древнейших высших учебных заведений на территории сегодняшнего Украины. Нет, сегодняшнего Украины. Можно да. Больше сказать, что Черкасский национальный университет безпосередньо долучився до формування новітньої інтелігенції кримсько-татарської. Оскільки 10 років в Севастополі була філія нашого університету, і ми там готували істориків. Спасибо. И до сих пор есть студенты, которые перевелись непосредственно на наш факультет из Севастополя. Я сейчас узнаю это. Да, извините, я слишком много занял. Есть актуальная проблема интеграции двух, возможно, исторических памятников. Української, кримсько-татарської. І коли ми говоримо про українську націю в політичному аспекті, то ми повинні говорити про її цілісність. Що в структурі національної пам'яті є і елемент, який стосується кримсько-татарського народу. І очевидно, дійсно, тут є серйозні перспективи і в плані написання підручників, і в плані дійсно перегляду тих основних міфологізованих певною мірою моментів, пов'язаних із взаєминами двох наших народів. Дякую вам, Костянтин Васильович. Я думаю, що ми можемо плавно перейти до наступного питання, не менш актуального. Це співпраця українських козаків і кримських татар. Вже частково це питання було зачеплено, порушено. Шановні високоповажні наші гості, шановні колеги, в широкому розумінні, ви студенти теж, всі ми тут колеги. Дозвольте мені виголосити коротку промову, яка має справді таку назву «Військова співпраця козаків і кримських татар». Перенагідно хочу передусім передати вітання від такої цікавої громадської організації, як Українське козацтво. От, громадських організацій багато, тому я тут, вочевидь, ніякої особливої такої не відкрию вам, як кажуть, новини, але в контексті того, Сергій Валерійович, що ви кажете, от в плані національного, я б єдине, щоб додав, і можливо тут десь поєднав би, це те, що високодуховне і національне, то є головний пріоритет, який сьогодні має бути, це при умові, що в тому всьому духовному, національному ви не повинні забути конкретну людину. От. А вже потім, вочевидь, всі оці розгалуження, в тому числі Європа і все інше. І на цьому стоїть українське козацтво, хоча воно об'єднує дуже багато різних людей, в тому числі так званих пересічних громадян. Але оця висока ідея, от вона, я думаю, що нас сьогодні тут всіх об'єднує і, власне кажучи, зібрали нас тут за великим рахунком. Мені дуже приємно, що перед моїм виступом був виступ високоповажного Костянтина Васильовича, тому що я вам відверто скажу, ми працюємо разом з Костянтином Васильовичем на одній кафедрі, і готуючись до цього виступу, я передусім проглядав його статті, відверто вам скажу, тому що в пошуках якогось чогось цікавого, оригінального. Живий клас. Так, да. Я просто віддаю належне колезі, тому що, ви знаєте, працюєш роками на одній кафедрі, не завжди можна навіть сказати ці компліменти. А сьогодні, я думаю, що це якраз на часі і доречно. Я з вашого дозволу просто окреслю деякі позиції свої у цій проблематиці, тому що немає часу довго говорити, я думаю, не потрібно. Отож, передусім я хотів би зазначити, що на мій погляд військова співпраця козаків і татар, я буду так лаконічно говорити, безумовно, це, як на мене, це справді частина загальної, можливо, більш широкої проблематики, яку можна окреслити як тривале історичне сусідство осілого, умовно кажемо, бо не завжди українським воно себе називало, українського і кочового, або цілком підтримую тезу, напівкочового, десь от треба тут все-таки розуміти, бо про це є і публікації відповідні, і інша інформація татарського народу.
Цілком також погоджуюся з тезою про те, що українці і росіяни, так як ми сьогодні називаємо ці народи, це відносно пізній вже такий діалог, сусідство, співпраця в історичному значенні, тому що осіле населення і кочове, це справді, Костянтин Васильович говорить там від кімерійців, ну я думаю, що можна десь туди аж до, ще раніше опуститись трошки, піднятися, опуститись до бронзової епохи, да, коли власне відбувався цей поділ на дві таких цивілізації за способом життя. І до чого я веду? Я веду до того, що коли татари осіли в Криму, так будемо говорити, це 13-15 століття, тут можна бачити свою динаміку, свої процеси, то цей діалог землеробського населення і кочового, він уже тут давно існував. І ну, зрозуміло, що в тогочасному контексті, бо і рівень заселеності, рівень демографічні проблеми треба розуміти, і все інше, що все-таки населення було відносно рідким проти сьогоднішнього, і багато чого іншого треба враховувати. Але цей діалог існував. І ця співпраця, так би мовити, вона не починалася на пустому місці. І я з усього, що тут можна було б сказати, це додам лише, що подивіться уважно на власну українську мову. Маса слів, які прийшли, ну як ми кажемо, зі степу, да, прийшли зі сходу, от, значною мірою прийшли з, ну, з тюркських мов у широкому контексті, от, але передусім за сприяння і посередництво татар. От. Це і кошовий, отаман, булава, пернач, киш, курінь, осавул, бунчук і та інше. От. Але можна бачити інші слова. Курган, ватага, сон, тканина, язик, базар, баштан, книга, сарай, кавун, табор і таке інше. Тобто, ну, сьогодні навіть не уявляється українська мова без цих слів, але... Майдан, каже Костянтин Васильович. Так, да, так. Да. Майдан, це двічі актуально, да, я розумію. От. Деякі за свідченням лінгвістів, бо ми тут якось ними їм дякуємо за це, деякі мови навіть трансформувалися там з ірано-іракських, з індоіранської мови, які перейшли через тюркські, це чабан, гарбуз, килим, локшина, люлька та інше. Ну, я не великий спеціаліст у ці питання, я тут користуюся, власне, тим, що бачу, що є в друці, але хочу сказати, що для мене це свідчення, власне, тієї тези, про яку я, з якої я розпочав. Це глибинні культурні зв'язки. І якоюсь мірою продовжуючи думку шановного Костянтина Васильовича, я скажу, що безумовно, ми тут маємо всі підстави, якщо зіслатись на методологію, на теорію Фернана Броделя, користуватися ось такими поняттями, як час довгої тривалості, час середньої тривалості, час короткої тривалості. Тому що час довгої тривалості, я б умовно назвав би цю історію культурним пластом, який Костянтин Васильович говорить про історію повсякдення, це дуже цікаво, це дуже правильно, дуже, дуже потрібно, але можна ще ширше то подавати, розумієте як, тому що не тільки в повсякденні, то ще можна бачити такий усвідомлений пласт історії, осмислений, який відклався в джерелах, а ще можна шукати десь якісь ментальні, латентні, підсвідомі пласти, от, де формувалася історія, формувалися передумови якихось змін, але люди не завжди, сучасники не завжди це навіть усвідомлюване. Тому даруйте за ось таку складову, а тепер я хотів би, да, от два слова сказати. Ну, безумовно, ми всі апелюємо передусім до Союзу Хмельницького з Іслам Гіреєм III, тому що це для нас зручно, це ми знаємо, це ми до цього звикли. Але якщо подивитися в минувшину і в майбутнє, то таких союзів було немало. Вони мали різні ступені, так скажемо, якості, різний масштаб. І, можливо, те, що я зараз зачитаю, це якоюсь мірою міфологізації, я не буду тут претендувати, що це суто якийсь науковий виклад, але навіть у цій напівміфологізованому сюжеті можна побачити таке, що козацтво і татари претендували на встановлення дружніх відносин, надання взаємної військової допомоги, заборону, в даному випадку, татарській стороні пустошити українські землі, це козацтво добивалося, оплату гетьманським урядом послуг татар, грошима, продовольством, фуражем та частиною військової здобичі. І принаймні ми знаємо факт, що коли під Корсунем, да, Микола Потоцький потрапив до полон, то коли запитав його, Потоцький запитав Хмельницького, як же ти будеш розраховуватися з татарами, бо ти ж їм маєш платити, а чим же ти будеш платити, то він, начебто не злазячи з коня, відповів тобою. От. Це теж свідчення того, що, ну, ці позиції, погляди десь правильні, десь принаймні, ну, наближаються, скажімо, до того, що можна називати науковою правдою.
Безперечно, співпраця татар і козаків, повторюю, це дуже цікава сторінка. От тому я звертаю увагу передусім студентів на те, що от якщо ми відкриємо Вікіпедію, то ми там побачимо, як на мене, дуже спрощений сюжет. Там наголошено, зокрема, що союз козаків і татар сприяв кільком перемогам козацьких військ, ось, але виявився нетривким, ну і таке інше. От щодо нетривалості цих союзів і таке інше, це теж дуже цікава проблема. Тому що на неї не можна і не потрібно, на мій погляд, дивитися в контексті сучасного бачення націй, міжнародних договорів і їх, так би мовити, порушень і таке інше. Тому що середньовіччя, або нехай буде ранній модерний час, вже як пізнє середньовіччя, безумовно, ми тут бачимо набагато складнішу мозаїку взаємин, де розібратися, хто правий, хто не правий, і якою мірою, ну, з позиції, повторюю, нашої якоїсь такої національної сьогоднішньої правди, не завжди правильно і доречно. От я для прикладу скажу, що через півстоліття пізніше слова Петра І, я думаю, всі знають, хто то є. Значить, Петро І писав так: коли я, тобто цар, воюю з татарами та турками, то запорозькі козаки з ними торгують і співпрацюють. І навпаки, коли ж я з ними починаю домовлятися, вони починають воювати. Тобто, я хочу сказати, що, розумієте, чіткої такої визначеності, да, що ось позиція Москви, там, Києва, Бахчисараю чи там, Варшави, як сьогодні, тоді не було. І це теж треба враховувати. Тому історія повсякдення, про яку говорилося, безумовно, це пріоритетний напрямок, тут однозначно, бо він дає можливість наблизитись до тих реалій набагато більше. Ну, шановні колеги, за браком часу я не буду зловживати ним. Я хочу сказати лише, що не треба забувати і про відомий союз козаків і татар Івана Виговського, тому що перемога під Конотопом, яку ми всі добре знаємо, вже знаємо, бо раніше якби не знали, от, безумовно, вона чітко засвідчила, який ефект могла дати співпраця цих збройних підрозділів. Саме в цій битві проявилася військова майстерність і татар, і козаків на дуже високому рівні, маючи перед собою супротивника більших числом, да, от отримали таку блискучу перемогу. Безумовно, не все так однозначно. Безумовно, можна говорити, що Юрій Хмельницький, там, Павло Тетеря, інші гетьмани, включаючи Орлика, які підписували договори з татарами, не завжди могли це зреалізувати. Тому я, з вашого дозволу, просто запропоную вам три речення, три уроки, як я їх бачу в контексті цієї проблеми. Перше. Пануючи в історіографії та історичній пам'яті стереотипи перешкоджають творенню більш повного знання про військову співпрацю козаків і татар. Для їхнього подолання доцільно істотно розширювати не тільки теоретико-методологічні засади, джерельну базу, а й набагато гнучкіше формулювати саму проблематику досліджень. Друге. Союз історичних сусідів, українців і татар, завжди сусідів, а в даному випадку, як представників єдиної нації, я тут цілком підтримую цю тезу, бо, власне кажучи, козацтво на цьому стоїть, та й всі, я думаю, патріоти України на цьому стоять,